І знову про гарантію. Давайте поговоримо з вами. Ну, це тема, напевно, кожне друге, третє відео можна записувати на цю тему. Отже, гарантія в сільськогосподарській техніці. Клієнт телефонує, каже, що... Ну, балакали, каже, в общем, а у вас є гарантія? Ми кажемо, ні, немає гарантії, ми привозимо техніку, як є, перевіряємо її. Більше того, коли ти купляєш техніку в Європі, та, напевно, і в Америці, під замовлення, ну, або, в принципі, купляєш, то в інвойсі, в більшості випадках, в інвойсі, це рахунок, другими словами, в інвойсі буде написано, що продається без гарантії, як є. Виявляється, що коли техніка приїжджає в Україну і продавець дає на неї гарантію, логічне запитання, де вона взялась, та гарантія, хто її дає. Ну, тут не потрібно бути дуже великим експертом, щоб зрозуміти, що ця гарантія зашита у вартості цієї техніки для кінцевого покупця. Тобто, коли ви купляєте техніку з гарантією, це значить, що ви за цю гарантію вже заплатили своїми грошима. Тобто продавець на ній більше заробив. І у випадку, якщо щось трапиться з комбайном, чи з трактором, чи з навантажачем, в принципі, без різниці, то продавець зобов'язується вам його полагодити, купити деталі і зробити з неї робочий стан. Замовити, можливо, якихось спеціалістів, якщо у нього таких немає. Але де взяти кошти на цих спеціалістів, на ці деталі? Відповідь, знову ж таки, очевидна, з ваших коштів, які вже туди були закладені у вартість цього трактора, комбайна чи там навантажувача. Більше того, можливий ще окремий виїзд спеціаліста, от, і по гарантії, як сказав клієнт, але цей виїзд також коштував грошей. Тобто, ти переплатив за цю так названу гарантію, але щоб тобі ще до тебе приїхав спеціаліст, подивився, промоніторив, сказав, що треба зробити, які запчастини і так далі, як полікувати. Ти повинен ще заплатити там за якийсь там кілометраж і саму роботу спеціаліста. В общем, до чого відео? Відео до того, що коли ви щось купляєте з гарантією, то майте на увазі, що цю гарантію вже туди заклали в вартість. І не треба бути наївним, що от там мені продають без гарантії, а от там якась компанія мені продає з гарантією, і я куплю у них. Питань нема, купляйте у них, тільки майте на увазі, що ви переплатили за цю гарантію. А гарантія – це як лотерея, це як страховка на автомобіль. Каско там, наприклад, чи просто звичайна автоцивілка. Ви, коли купляєте цю автоцивілку, повинні розуміти, що не кожен з нас і не кожен день, навіть не кожен рік попадає в якісь аварійні ситуації. Тобто виявляється, що ці гроші просто заробляє страхова компанія за те, що ймовірно, можливо, за якихось збігом факторів ви попадете в аварію і вам виплатять компенсацію. Так само і гарантію. А якщо техніка не зламається? От якщо вона приїде і, наприклад, відпрацює сезон, вам же дають не довічну гарантію, а дають гарантію там 500 мотогодин, наприклад, чи там на сезон, чи там на 3 місяці, чи на півроку. Окей, на рік дають гарантію. А якщо вона рік відпрацює, отлично, хорошо відпрацює, і на наступний рік вона зламається, ця машина. Що далі робить? Ну, вам же гроші вже ті, які ви заплатили, ніхто не поверне. Тобто, продавець заробив більше. Але оце слово продається з гарантією, там, зроблений капітальний ремонт. Ну, в общем, всі оці красиві слова, які подобаються продавцям, і продавцям в тому числі, покупцям, от, вони приманюють. Тому двічі подумайте, якщо будете купляти вживану техніку, ну, потрібна вам там гарантія чи ні. Ви за ці самі гроші можете просто самі його... Просто можете самі його починити цю техніку, поремонтувати, і все. І це, можливо, навіть вийти дешевше, чим ви б її купили з гарантією цю техніку. І швидше, бо коли є сезон, то спеціалісти, вони обично навантажені, тобто їздять до одного клієнта, до іншого, до третього, до п'ятого, до десятого. А вам потрібно сьогодні, щоб трактор виїхав в полі, вам потрібно сьогодні, щоб комбайн уже на вечір збирав зерно, а не завтра, післязавтра і так далі. Я думаю, що це і по новій техніці така сама історія є. Хто колись стикався, можете написати в коментарях. От, насчет того, що нова техніка з гарантією, це, звісно, теж ще та лотерея. Купляєте за 200, 300, 400 тисяч євро комбайна, і сервісний інженер до вас їде день, два, три, чотири, п'ять.
Так, дякую вам величезне, що дивитесь, що підписуєтесь. Рекомендуйте друзям. Буду записувати вам нове відео. Всіх нових перемог.